тоді, значить, серед питань, які пройдуть сьогодні на виконавчому комітеті, я думаю, що першого можна буде два питання. Перше – це питання про розгляд електронної петиції щодо відокремлення освіти від релігії. Враховуючи численні звернення тернополян, враховуючи думку більшості громади, прийнято рішення про те, що відмовити в задоволенні електронної петиції про відокремлення освіти від релігії і підтвердити необхідність вивчення загальноосвітніх навчальних закладів міста Тернополя предмету основи християнської етики. В доповнення до своїх слів я хочу показати листи, які ми отримали за дуже короткий період часу. Тут всі факти зібрано більше 2600 листів по місту Тернополю. Ще більше 32 тисяч листів є зібрано по Тернопільській області. Це тільки частина роботи, тобто ця кількість листів буде постійно збільшуватися на підтримку. Крім того, пішли листи, я маю тут, наприклад, від окремих церковно-релігійних громад, які просять зберегти ці предмети, їх не відміняти. Ну і хочу ще раз наголосити, що ці предмети завжди були в Тернополі, починаючи з часів спочатку незалежності. Ніколи ці предмети не були, цей предмет не був обов'язковим, тобто хто з певних релігійних чи інших переконань не хотів його вчати, він мав право ці предмети не відвідувати.